Середня вартість підручника для 4 класу – 35 гривень, для 7-го – 37. Загалом педагоги обрали 253 примірники, які відповідають новим державним стандартам та за якими вони б хотіли працювати. Протягом квітня-травня місяця були електронні версії підручників. Кожен педагог у загальноосвітньому навчальному закладі мав право відібрати собі той підручник, за яким він хотів би працювати зі своїми учнями у 2015-16 навчальному році, саме у 4-7 класах. Але коштів, які передбачалися в бюджеті на їхній друк, а це 87 мільйонів гривень, було недостатньо. Тому спочатку планували безкоштовно забезпечити книжками лише дітей пільгових категорій. Однак Кабмін все ж знайшов додаткове фінансування для освіти. За рахунок скорочення витрат на парламент та на Кабінет міністрів України виділити 180 мільйонів гривень на придбання підручників для наших дітей. Це 50% компенсації вартості такого підручника. Вартість другої половини має компенсувати місцева влада за рахунок власних бюджетів чи субвенцій. Лист зазначений, відправлений на управління відділу освіти, на голову райдержадміністрації. Зазначене питання буде розглядатися щодо можливості покриття 50% вартості зазначених підручників. Однак до 1 вересня школи можуть не отримати нові книжки. В такому разі Міносвіти дозволяє користуватися старими. Дозволяється використовувати підручники попередніх років, які були видруковані, але обов'язково мають гриф Міністерства освіти і потрібно вчителю врахувати ті пропозиції і зміни, які внесені до навчальних програм. Освіта – це саме важливе для того, щоб наша країна стала сильною, а наші діти добре заробляли і почували себе вільно в цьому світі.